Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює ведуча Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. 144 артснаряди, які знайшли на території Тернопільської 18-ї школи, вивезли на полігон для знешкодження. 19 жителів Скалата вимагали у міської ради заборонити проїзд великогабаритних вантажівок через їхні вулиці, бо це нищить домівки. У Баворові на Тернопільщині відкрили оновлену амбулаторію сімейної медицини вартістю майже 3,5 мільйона гривень. Створили стінопис та відкрили виставку світлини рятувальників. Так в Чорткові відзначили 120-ту річницю створення пожежно-рятувальної частини. Чотири артилерійські снаряди часів Другої світової війни вивезли на полігон для знешкодження. Їх знайшли на території Тернопільської школи номер 18 вчора близько 18-ї години. У цій школі призупинили сьогодні навчання, повідомив піротехнік пожежно-рятувальної служби Назар Богдан. Подробиці дізнавалася Світлана Лазорик. Ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 18. 17 вересня, близько 18-ї години, робітники, які проводять гідроізоляцію фундаменту, знайшли на глибині 80 сантиметрів три снаряди. От бачите, от локація. Отут було знаходження. Вони всі були поскладені один на одний. Ну, служби спрацювали дуже оперативно. Що надзвичайники, що поліція. За словами піротехніка пожежно-рятувальної служби області Назарія Богдана, знайшли артилерійські снаряди Другої світової війни. Це артилерійські снаряди калібром 76 мм. За викликом група була направлена до місця виконання робіт. Сьогодні з 8-ї години до 13-ї працювали піротехніки. Подвір'я навчального закладу під охороною. Зараз територія закрита. Об 11-й годині снаряди почали вивозити за місто для розмінування, повідомив інспектор патрульної поліції Роман Ступяк. Частелові, мені здається, там будуть зривати, там всі снаряди зривають. Завтра відновлять навчання у школі, повідомив директор цього навчального закладу Руслан Забродський. Світлана Лазорик, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогоріч в області виявили 2398 боєприпасів часів Першої і Другої світових воєн. Це снаряди, міни, гранати, набої, авіаційні бомби, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. У Скалаті під Волочиського району жителі трьох вулиць вимагали у міської ради заборонити проїзд великогабаритних вантажівок через їхні вулиці. Хочуть, щоб на цій ділянці дороги поставили обмеження для транспорту до 10 тонн, повідомила одна із цих жителів Юлія Смоляк. На зустрічі були начальник районної поліції, представники міської, районної та обласної рад. Наразі рішення не прийняли, оскільки міського голови Скалата не було на місці. Поки що на дорозі виставили патруль, який буде контролювати рух вантажівок. Подробиці у сюжеті. Олег Миськів мешкає на вулиці Коновальця. Показує свій будинок, в якому живе більше 50 років. Це мій будинок. Тут біля будинку, в основному біля будинку, біля самого тротуару їздять машини. Тут можете подивитися на балконі. От, вікна облітають, вони аж дребіжать вікна. Тріщини з'явилися і в кімнатах. А кілька місяців тому зі стелі ввалилася частина штукатурки. А то від того всього, що то аж як машина їде, то всі стіни аж чуть не літаються всі стіни. І стоїть, як ніби під якимось таким, щоб я знаю, під якимись качелями чи що. Повз будинок Оксани Мутики теж приїжджають вантажівки. 47 машин було одного дня. Я там робила в квіточках порядок. 47 машин, що я нарахувала, а вже нарахувала ті, що вночі були. Почали дуже-дуже їхати так, одна за другою, день, ніч, без перестанку. І воно хата відчуває то. Три місяці тому жінка робила в хаті ремонт. Ця тріщина, то десь може 2,5 місяці, як вона чим раз. Я раніше її тільки в окулярах бачила, що вона, розумієте, я ходила по хаті в окулярах, дивлюся, є. А зараз я вже без окулярів її бачу. Юлія Смоляк показує, якою дорогою їздять вантажівки. Садочок розміщений в цій стороні. Тут розташована Скалацька комунальна районна лікарня. Там знаходиться стадіон. Цією дорогою, де проїжджають фури, цією пусті, а цією
мірою завантажені. І можете подивитися, по якому тротуарі названому проходять школярі, жителі, до центру чи до школи. Ну, в принципі, тут тротуарів взагалі немає. Це її будинок. Він знаходиться в історичній частині міста. Збудований майже 120 років тому. Розповідає, тріщини на будівлі з'явилися менше року тому. Щоб вантажівки не їздили через їхні вулиці, люди звернулися до міськради Скалата. То є спальний район Скалата. Тут знаходяться історичні пам'ятки культури нашого містечка, будинки, яким вже більше ніж 120 років. Тому ми сьогодні вирішили звернутися до органів місцевої влади вже який в котрий раз, щоб перекрили нам дорогу і поставили знак 10 тонн і заборону в'їзду таких великих вантажних автомобілів. Сьогодні о 10-й годині 19 мешканців вулиць Винниченка, Чорновола і Коновальця прийшли до міської ради. Міський голова Скалата Петро Савончак зараз у Польщі. Тому з людьми зустрілася його заступниця Уляна Хлистун. Як сказав начальник поліції, перше, будуть здійснювати контроль на даній ділянці дороги їхні працівники. Друге, ми хочемо вийти на зв'язок директора тих підприємств, перевізники яких перевозять іменно по тій дорозі продукцію. Просто направити їх на тимчасову дорогу. У нас є дорога, по якій можна їхати. І третє, ми напишемо листи тієї інстанції, куди ми перечислили, ДСНС, потім можна газ, так, на рахунок газу, і будемо чекати результату, а голова приїде з понеділка, будемо ще раз зустрічатися, більш конструктивно говорити. Яким підприємствам належать вантажівки, заступниця голови не каже. Люди, які давали нам коментарі, теж не знають, чиї це машини. Одразу після зустрічі поліцейські почали патрулювати вулиці Скалата. Зупинили вантажівку. Перевозить 41 тонна вантажу, є порушенням, складено постанову. Після 22 частини перші винесено штраф і зроблено попередження водію, щоб більше сюди не їхав, без знак, не порушував. Та все. Водій Василь відмовився називати прізвище. А тут на усілку мені їхати, куди я маю проїхати? А що ви везете? Зерно. Ну, я інакше не об'їду, другої дороги нема. Куди об'їздити на усілку? На усілка от тут. Куди я об'їду? Туди нема, тільки сюди. А їхати з Тернополя, звідти там теж знак стоїть, нема. Тільки там дорога буде одна, тільки немає інакшої дороги. За словами капітана поліції Ігоря Дереша, у населеному пункті перевозити вантаж вагою більше, ніж 24 тонни, заборонено. За цю частину дороги від Скалата до села Кам'янки відповідає служба автомобільних доріг області. Заступник начальника служби повідомив, що знак з обмеженням для вантажівок там зараз встановити не можуть. Дорога Кам'янки-Скалат відноситься до доріг державного значення з індексом Т, це територіальні дороги. На дорогах державного значення не допускається ніякі обмеження по вантажопідйомності автомобілів в окремих випадках, крім окремих випадків. Цими окремими випадками є літом настання температури більше 28 градусів і в період осінньо-весняного перезволоження ґрунтів, коли виникають пучини так звані. Вчора ввечері жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону Скалата. І разом з працівниками поліції фіксували машини, які перевозили великогабаритні вантажі. Це відео зняла жителька Скалата Юлія Смоляк. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Понад 20 жителів Зборова написали звернення до голови районної ради з проханням відновити бігову доріжку місцевого стадіону. За словами одного зі зборівчан Володимира Небельського, це мають зробити представники пересувного цирку «Шапіто», які орендували територію з 16 по 19 вересня. Чоловік каже, на стадіоні цирк встановлював намети, їх закріплювали металевими кілками і цим пошкодили асфальтовану бігову доріжку. Подробиці дізнавалася Анжела Шова. Зборівчанин Дмитро Баранеч показує тріщини на біговій доріжці стадіону, які зафіксував на телефоні. Обурює те, що районна рада нищить майно Зборова.
Анатолій Зятківський каже, не слід було здавати в оренду циркові територію стадіону. Це взагалі не треба було дозволяти, я думаю, на мою думку, в іншому місці десь проводити. Стадіон для того, щоб діти розвивалися спортивними навиками. На робочому місці голови Зборівської районної ради Богдана Максимєва не було. До людей вийшла керуюча справами виконавчого апарату Зборівської районної ради Любов Горда. Голова сказав, що він сьогодні в Тернополі. Є розпорядження. Про відрядження в Тернополі. Про відрядження. Я як депутат районної ради хочу побачити його це розпорядження. З якої причини відсутній? Це... Якими питаннями займається? Це знає тільки голова. Викладач Зборівської дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Небельський розповів, що спілкувався з працівниками цирку. Я їм запитав, на якій основі ви це робите. Вони відповіли, що ми заплатили орендну плату голові районної ради. Він дозволив нам забивати ці палі у бігові доріжки стадіону. Представники цирку коментували, що вони узгодили з головою районної ради, що вони будуть заливати бетоном ці палі. Але це вже пошкодження було. Спочатку стадіон був, бігова доріжка була рівна, це вже буде ямковий ремонт. Він не мав права, він цієї доріжки він не стелив, розумієш, він не має права її руйнувати і поїмлатати яму. Любов Горда повідомила, договір про оренду міського стадіону з 16 до 19 вересня підписав голова Зборівської районної ради Богдан Максимів та представник продюсерського центру гастролів в Україні Костянтин Попов. Ми чогось дозволили, тому що це раді дітей міста зборами це дозволили. Інакшого місця в Зборові немає, хай скажуть тут всі, щоб десь було оцей цирк там розмістити. Якщо дійсно там будуть такі нанесені збитки, і це треба буде покривати, я думаю, що це все буде, допустилося такої, я вам скажу, не то, що помилки, але не думали, що вони будуть бити оті штирі прямо цю доріжку. Головний адміністратор цирку Шапіто Костянтин Попов показує договір про оренду. П'ять колов забити в асфальт були попереджено. Ми за собою все заливаємо бетоном, за жидким асфальтом, за робимо. У всіх містах України, ми пройшли вже 5 областів, ми все це робимо завжди. Ми за собою вбираємо так, що навіть такого не було, як воно буде. Працівниця цирку Марина Сиренюк показує металеві кілки, якими вони закріпили намети. Ні однієї трещини нема. Вона не могла бути від цього кола, бачите? Що ми білі коли в асфальт були, але подібних ситуацій ніде в нашому цирку не було. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Володимира Небельського, звернення жителів Зборова зареєстрували. Сьогодні у Баворові Тернопільського району відкрили відремонтовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Вона обслуговуватиме 9 сіл, які входять до Великогаївської об'єднаної територіальної громади. За словами начальниці відділу фінансів Великогаївської ОТГ Наталії Бойко, кошти на ремонт і обладнання частково виділили з місцевого бюджету громади. Це 2 мільйони 150 тисяч гривень і ще 1 мільйон 300 тисяч гривень субвенції з держбюджету на розвиток інфраструктури. Амбулаторію відкрили на першому поверсі колишньої сільської лікарні. Директор закладу Віталій Дударенко розповідає, реконструкція приміщення амбулаторії тривала трохи більше як півроку. За цей час встигли зробити ремонти, встановили нове обладнання та придбали автомобіль. На сьогодні зроблено капітальний ремонт приміщення амбулаторії, закуплено обладнання, матеріально-технічне устаткування амбулаторії. Це гематологічний аналізатор, який перед вами. Він на ньому проводиться загальний аналіз крові. Тобто в нас є також проводимо експрес-тести, проводимо ЕКГ-діагностику. Також тут проводиться консультування пацієнтів, профілактика, вакцинація. Також завдяки Великогаївській сільській раді у нас в липні закуплено автомобіль для сімейних лікарів. Це вже другий автомобіль, перший був в березні від обласної ради. Тобто наші сімейні лікарі тепер повністю забезпечені, можуть виїжджати на виклики до пацієнтів. Жителька села Заставі Ірина Псюрська розповідає, раніше на прийом до лікарів їздила до Тернополя. Їхав до Тернополя, треба було платити автобус чи маршрутку. І так, або нема часу, або запізнили на маршрутку. Я з палкою ходжу. А я рада, що прийти до лікаря, і він дасть мені допомогу. А я собі сама нічого не зроблю без лікаря. Люди неодноразово задавали такі питання, щоб її відновити. Вона була трошки в такому стані тяжкому, і
дякуючи нашій громаді, обласній адміністрації, от сьогодні таке відкриття. У нас дуже багато населення, у нас майже 12 тисяч населення, і зробили в Великих Гаях таку лікарню, і зробили в Баурові. За словами начальниці відділу фінансів Великогаївської сільради Наталії Бойко, на перепрофілювання колишньої сільської лікарні в амбулаторію сімейної медицини витратили майже 3,5 мільйони гривень. Амбулаторія здійснена за кошти 1 300 000, це на субвенція за розвиток інфраструктури, яка надійшла для нашої громади, і 2 150 000, це в наші власні місцевого бюджету кошти, які були вкладені для проведення ремонту даної амбулаторії. Також тут придбано обладнання десь приблизно біля 500 000 гривень. У нас на обладнання для оновлення тут зовсім нічого старого не залишилося, все нове. І цього не зовсім нещодавно ми придбали за 360 тисяч гривень автомобіль для сімейного лікаря. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пожежно-рятувальна частина Чортківського району сьогодні відзначила 120-ту річницю з часу створення. Четверо митців – Василь Білик, Тарас Римарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко – члени творчої ізолента-студії зробили пожежникам подарунок. На адмінкорпусі, де раніше була оглядова вежа, створили стінопис. Також на території частини відкрили виставку світлин рятувальників. Більше про це Богдана Сарапун розповість. Розпочали святкування 120-річчя пожежно-рятувальної частини з богослужіння в архікатедральному соборі апостолів Петра і Павла. Після цього на плацу частини рятувальникам вручили подяки від міської, районної та обласної рад і адміністрацій. Диспетчерка 6-ї пожежно-рятувальної частини Оксана Гаврись розповіла історію створення пожежної частини в Чорткові, перша згадка про яку була в 1899 році. 15 вересня 1939 року на базі пожежного депо, побудованого в 1937 році, була сформована Чортківська міська пожежна команда. В цьому приміщенні дислокується по теперішній час. Нині в пожежній частині Чортківського району працює 48 рятувальників. Її начальник – Володимир Закалов. Ви перші йдете в вогонь, ви перші йдете в дим. Ви перші йдете в невідоме, як це було в Чорнобилі, і не знаєте, що чекає і яка небезпека вас чекає. Преосвящений владика Димитрій Бучицької єпархії греко-католицької церкви освятив мурал на адмінкорпусі пожежної частини. Його до 120-річчя рятувальникам безкоштовно намалювали четверо членів студії «Чорна ізолента» Василь Білик, Тарас Римарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко. Розмір стінопису 16 на 12 метрів. Загальна площа малюнка – 180 метрів квадратних. Ідея дуже проста. Зверху зображений такий жах. Це щоб показати просто, і щоб люди для людей, щоб в людей думка помінялася до цієї професії, що з яким жахом доводиться стикатися пожежникам інколи, от з яким злом вони борються і страхом. Дракон – це втілення всього зла та всієї небезпеки, з яким борються пожежники щодня, ну чи коли їм приходиться це робити. Робота тривала дуже довго. Два тижні майже тривало. День-день, без вихідного, так, ми зранку до вечора працювали, без вихідного. Робота непроста, бо рапована стіна і через те дуже важко якісь деталі вивести досконально, як би хотілося. Також під час святкування відкрили виставку 40 світлин, на яких рятувальники Чорткова. Автор фотографій – Олександр Головко. Чорно-біла, тому що це серйозна професія, і тому тут хотілося передати, можливо, такий характер трошки, якийсь такий, якась серйозність така, напевно, передається в тому. Бо, як ви бачите, всі майже вони такі врівноважені, так, на фотографіях, але деякі там є 4 таких сміхунчика, таких веселих, що вони просто, в них вдалися фотографії хороші, серйозні, але ми вибрали такої іменно ті, які вони де сміялися, бо то так щиро були, як діти. Ярослав Сміхун працює в 6-й пожежно-рятувальній частині Чортківського району 12 років. Нині заступник начальника цієї частини. Чоловік показує пожежний автомобіль, який отримали в 2017 році. На запитання, які моменти запам'яталися під час служби, відповідає так. Було, здається, теж тому 2 роки, це їхав автобус. Він їхав з Коломиї на Одесу. І між Гільницею і Нагірянкою він не справився з керуванням водій. І автобус їхав в кювет.
Оттуди була одна людина загинула взагалі, автобус на ній був. Це було дуже важко працювати в даний момент, тому що автобус знаходився на Добрим, в будь-який момент міг перехилитися і покотитися далі. І от оце я пам'ятаю, що ми там теж проводили евакуацію. Врятували близько 30, здається, чи 40 людей, так то, що не пам'ятаю, але я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що одна людина була загинула. Оце такий випадок був трагічний. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.